ми йдемо, ми розслаблені, ми щось робимо, говоримо. Одразу я мушу впасти. Ось так навчають інструктори громадської організації «Вогник». Її голова Іван Здоровець каже, протягом 7 років провели понад 350 подібних тренінгів, під час яких базові знання з першої до медичної допомоги та вогневої підготовки отримали 18-19 тисяч людей. Зараз ми проводимо заняття не тільки в центрі, а виїжджаємо ще на лінію нашої оборони. Постійно там проводимо тренінги для військовослужбовців і стикаємося з хлопцями, які проходили наші тренінги ще 2-3 роки тому. Під час тренінгу розповіли про засоби захисту органів дихання та шкіри від отруйних речовин масового ураження, які може використовувати ворог проти мирного населення. Найефективнішим засобом захисту від зброї масового ураження це є протигаз. Їх дуже багато модифікацій, тому звертайте увагу, щоб у них був термін придатності. Також учасників тренінгу навчили, як надавати першу допомогу після вогнепальних та осколкових поранень. Показали зразки озброєння, яке використовують Збройні сили України у боротьбі з російськими окупантами. Коли в країні йде війна, тим більш зовсім поруч з нами, то зрозуміло, що у кожному з нас маємо бути готові до будь-якого повороту і маємо вміти надавати і домедичну допомогу, і може навіть статися таке, що користуватися зброєю. Цей центр треба приходити і навчатися. Такі заходи, вони корисні, вони дають позитивні результати, люди не губляться вже від відсутності знань, а саме на практиці закріпляють ці знання і вже сьогодні вимагають. Бажаючи взяти участь у такому тренінгу, можуть звертатися до громадської організації «Вогник Запоріжжя» у соціальних мережах. Новини на Суспільному. Запоріжжя.